дитинку, ми промінчика маленькі. Любимо змагатись у спортивні ігри гратися. Спорт – це життя, він зміцнює здоров'я, клітинку кожну він зігріває кров'ю. Без рухів швидко стане хворим тілом. Тож не сиди без діла, о спорт – це просто клас, дружіть завжди з ним. Здоров'я, юні, сили дасть і творчість нагибить.